Друзі, всім привіт! Перед вами ремонтантний сорт польської селекції Дель Ніво. Ось так виглядає ягода. Стебло йде невисоке, як заявляє оригінатор сорту 1,3, 1,6. Це максимальна висота стебла. І ось ці посадці, що ви бачите, це другий рік. Справді, стебло йде максимум 1,5 метра. Вищого стебла, навіть при березі, де достатньо зволоження, де достатньо води, вищого стебла немає, чим 1,5 метра. Значить, автором сорту є польська селекціонерка доктор Агнешка Орзель із інституту Бжезне. Що по сорту? Сорт по собі сам непоганий. Ось такі гарні ягодки. Добавлю на рахунок солоду. Ягода солодка, смачна. І подивіться, як вона переливається гарно на сонці. На свіжий ринок буде заходити на ура. Ось така нагрузка куща. Я не скажу, що її тут супер, вау, багато, але це та ягода, яка продасться, гарно продасться на свіжому ринку.